Здоровенькі були любі глядачі. В цьому відео ми підібрали кілька традиційних святкових м'ясних страв. Ці страви є популярні в селі моєї дружини. Їх готують на Різдво, Великдень і навіть на весілля. Тут тільки чотири рецепти, проте остання страва в списку дуже унікальна, і впевнений, що багато з вас про таку страву точно не чули. До речі, це канал Наші Бесаги, і ми добірка за добіркою збираємо цікаві смачні українські страви. І Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок для сповіщень. У нас тут постійно нові рецепти, або ж звичайні, і всім відомі, але такі. Рідні. А ще перед тим, як ми приступимо, дякуємо вам наші патрони. Ви мотивуєте знімати все більше і більше українських страв та наповнювати ютуб україномовними рецептами різної смакоти. А якщо ви ще не стали патроном, але хочете підтримати проєкт, всі посилання, як це зробити в закріпленому коментарі. Голубці, українська традиційна страва, яка має десятки варіацій приготування. Для прикладу, в нашій родині варіант з рисом та м'ясом готують найчастіше, особливо на різні свята. Таке поєднання не дуже давнє. Пишуть що рис з м'ясом, як начинка отримала свою популярність на початку 20-го століття. Зазвичай на голубці розбирається капуста на окремі листки і готується м'ясний фарш, який змішується з підсмаженою цибулею, морквою та спеціями. В нашому сільському рецепті голубців є свій невеличкий секрет. Посилання на повний рецепт ви знайдете в карці, яка буде з'являтися справа зверху або в описі під відео. Коли м'ясна начинка та листя готове, крутяться голубці, закладаються в баняк і заливаються водою. Готується відповідний час, який залежить від самих листків капусти. Це може бути молода капуста чи старіша, а голубці з квашеної капусти можуть готуватися, наприклад, в печі до 4 годин. Ще для голубців може готуватися підлива окремо, або вони відразу готуються в спеціальному соусі. Тут теж існує багато варіацій. Для газдинів це не є дуже клопітка робота. Ще одна дуже смачна традиційна святкова страва це холодець. Не уявляю, без нього в Україні таких великих свят, як Великдень, Різдво. Разом з цією добіркою ми виставили повний рецепт холодю в селі. Ви можете подивитися, як робиться наварест холодець кількох видів м'яса. В старовинних рецептах обов'язковим складником такої страви були продукти з високим вмістом желатину, де є трубчасті кістки, а також хрящі, тому зазвичай для холопцю беруться особливі частини. Процес створення холопцю дуже довгий і займає багато часу, тому, напевно, він став саме святковою традиційною стравою, бо часто таке не приготуєш. До того ж, колись і різну худобу різали виключно на свята, тому в звичайні дні багато м'яса українці не споживали. Сам навар готується 4-5 години, баняк томиться на маленькому вогні, ложку рідини. На долоню, якщо злипається рука, холодець готовий. Далі м'ясо розділяють від кісток і з різними хитрощами розливають юшку. Під час варіння теж варто не забувати про деякі нюанси, щоб результуючий бульйон був прозоріший. Застигає холодець поступово в тарілках. На нього ще говорять студенець, захолод, драглі. Пишіть в коментарях, якщо знаєте ще цікаві назви цієї страви. Зазвичай ми такі добірки якраз і робимо, щоб в коментарях збирати страви від людей з різних регіонів. Тому також пишіть, які українські місні страви готуються у вас. Можна навіть з рецептами. Це дуже Цікаво, як і нам, так і нашим глядачам це вже всі припришкрум'ює. А це особливий м'ясний продукт, який популярний в нашій кухні. Домашня українська ковбаса це найкраща ковбаса, яка тільки може бути. Нам пощастило в сусідки-кухарки зняти рецепт ковбаси, яка коптиться в старій буджарні, який більше, ніж півстоліття. Я ще пам'ятаю, як мій дід з бабою коптили ковбасу в металевій борці на городі. Я ще тоді був дуже малий, але чи то особливий запах, чи сам процес так захопив, що в пам'яті ці кадри аж до сьогодні. Процес, який ми зняли в селі, дуже цікавий, і можна в нашому окремому відео подивитися, як створює Ця ритуальна ковбаса, яка готується на такі великі свята, як різдво та Великдень. Ой, у нас як тебе не дали на вісілю, то у нас не вісілі. А це унікальна стародавня страва, яка є дуже популярною на Коломийщині І, зокрема, в селі Воскресінці. Це м'ясна підпалка, яка готується зазвичай на весілля, та й навіть може готуватися на різні свята. Страва дуже цікава, як і процесом приготування, так і смаком. Мені дивом вдалося зняти цієї страви, яку частково готувала кухарка, яка згадувалася хвилину тому, коли ми показували кадри коптіння ковбаси. Назва підпалка, скоріш за все, пішла від підпаленого пражного борошна. Кіна та... має мати колір. Ого. Боршно поступово змішується з м'ясним бульйоном і утворюється така ніби м'ясна підлива, яка подається стомленим м'ясом. Особливо для мене це було відкриття, бо я такого ніде в Україні не зустрічав. І дуже радий, що ми можемо поділитися такою стравою з вами, наші любі глядачі. Бонусом до цих чотирьох страв є цвіклі, рецепт яких ви теж можете знайти на каналі. Це традиційна страва на святковий стіл, борічки з хроном, які є чудовим доповненням до м'ясних виробів. Поширюйте відео. Це величезна подяка за наші старання і працю у виробництві контенту. Дякуємо за перегляд і смачних вам свят!